Це є почесні громадяни, ветерани УНУП, реабілітовані і люди, які мають інвалідність, були поранені в АТО. Загалом почесних 4 учасники АТО, які були або поранені, бо мають інвалідність 236, ветерани УНУП 16 і реабілітовані 545. Тобто це скільки разом? Тисячу? Якщо в грошах, то це разом на 364 700. Людей всього 801. Допомагаємо. Хто за, хто проти, хто утримався. 15 за.